Вітаю вас. У ці листопадові дні можна констатувати, що період золотої осені завершився. А відтак питання тепла в оселях та офісах стало одним з найважливіших для забезпечення нормальної життєдіяльності суспільства. Незалежно від виду енергоносіїв і джерел тепла, на перше місце потрібно ставити безпеку людей, які його використовують. Про те, як убезпечити себе від надзвичайних ситуацій, пов'язаних із енергоносіями, а також про інші питання – пожежної безпеки говоритиму сьогодні з гостями студії, заступником начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Олегом Панюком та начальником управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Романом Пелехом. Доброго вам вечора. На початку я хотіла б дізнатися, у понеділок, 11 листопада, відбулася нарада з ініціативи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Це було засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Що стало предметом розгляду цього засідання? Так, дійсно, була скликана термінова засідання, позачергове засідання даної комісії, тому що на вихідних, саме 8 числа 11-го поточного місяця та 11 числа сталися дві непересічні події, дві пожежі, на яких трагічно загинули люди. По першому випадку це село Вилюнь Дубровицького району, де на пожежі загинуло 3 особи, і село Яринівка Березнівського району, де на пожежі загинуло 2 людини. Кожна загибель людини – це, в першу чергу, втрата велика і біда для родини, і потім для нашого суспільства. Тому ми ще раз зібралися на цій нараді позачергово, щоб довести основні вимоги нормативних документів сьогодення. Звернулися до всіх керівників районних державних адміністрацій, до голів сільських та селищних рад, до представників інших служб, які мають відношення до питання проведення навчання населення правилам пожежної безпеки за місцем проживання. Насправді інформація з протипожежної безпеки, вона ж присутня досить часто, особливо в громадських якихось місцях, установах. І як ви гадаєте, чому так відбувається, що люди щоразу відбуваються ось такі трагедії, про які ви говорите? Слушне запитання. Державна служба з надзвичайних ситуацій на районі державної адміністрації і на виконкомі сільських та селищних рад у відповідності до постанови Кабінету міністрів номер 444, що від 26 червня поточного року, прописані вимоги щодо правила навчання населення у надзвичайних ситуаціях за місцем проживання. Відповідно до цього нормативного документу розписано, що непрацездатні люди, інваліди, люди похилого віку, люди, які перебувають у складних, як то кажуть, життєвих обставинах, дане питання щодо їх навчання проводиться органами місцевого самоврядування. Люди, які працюючи, отримують певні знання, навички на робочих місцях. За Міністерством освіти покладено обов'язки щодо навчання дітей в дошкільних навчальних закладах, в школах і в наших вузах. Статистика говорить про те, що станом на сьогоднішнє число в області загинуло 37 осіб. 34 з них – це саме та категорія, яку я назвав спочатку своєї розмови. Інваліди, престарілі, люди, які не працювали, неблагополучні часом. Така ситуація. Тому в першу чергу ми зверталися до всіх районів нашої області про те, що саме на це треба в першу чергу звернути увагу з метою посилення, активізувати всі свої можливості, щодо пройти ще раз, розказати, пояснити людям, що їхнє життя – Це є цінність. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі і прошу вас телефонувати за номером 230016, задавати свої запитання, які стосуються, нагадаю, ми сьогодні говоримо про протипожежну безпеку, про те, як вберегти себе від таких от нещасть. І ви знаєте, ви говорили про певні категорії людей, а я весь час згадувала дітей. Діти залишені без нагляду. Це також, можна сказати, небезпечна ситуація.
Абсолютно вірно. Про це ми також цю інформацію доводимо максимально і через засоби інформації. Наші працівники безпосередньо приймають участь і у батьківських зборах, і на будь-яких нарядах з працівниками освіти, тому що діти – це не тільки наше майбутнє, це те, за чого ради взагалі треба жити. В яких ситуаціях найчастіше от відбувається, коли дітей так залишають? Вони, ну, граються з сірниками, так? Що вони ще можуть робити? От я вам хочу навіть от, по цьому, в цьому році з тих 37 людей, що загинуло, з них одна дитина. 2011 року народження, це випадок стався в Зарічненському районі. Досить такий випадок. Батьки залишили дитину саму в автомобілі під час того, коли сажали картоплю. І в цей час автомобіль загорівся, от, внаслідок несправності певних автомобілів. Ось, батьки, побачивши дим, уже з поля побіжали от, гасити пожежу, рятувати. І самі отримали опіки, і в результаті чого і дитина отримала опіки. От, але завезли в лікарню, ну, на жаль, не вдалося врятувати ту дитину. Тут такий банальний випадок, що навіть дитину залишивши вроді без і під присмотром, так же ж, от, батьки поруч на городі, от, дитина в машині. Але і такі випадки стають, коли машина включена, зажигання включено, магнітофон включений, сталася така от подія, така біда, де загинула дитина. Крім того, хочу, раз ми вже про дітей цю тему почали, от, якщо взяти навіть статистичні дані по Україні, то у нас в минулому році в Україні загинуло 87 дітей по всій Україні. Це цифра, яка говорить про те, що це три класи або три групи дитячого садочку в Україні загинуло в вогні. Ось, і з них це двоє в Рівненській області, це в минулому році було, це в Дубно і в Острозькому районі. І в усіх цих випадках тут не виключена все-таки халатність батьків. Якщо взяти Рівненську область, то що в цьому році дитина загинула, що в минулому році дві цих дитини загинули, це внаслідок пожежі, які сталися по причині короткого замикання. В цьому році в автомобілі, в минулому році діти загинули внаслідок короткого замикання електромережі в житлових будинках. Тобто це навіть не вина дітей? Навіть не вина дітей. Хоча багато випадків, да, що є і вина дітей, але будь-яка пожежа, яка стає, з дітьми стається, це все-таки халатність батьків, скажімо так, недогляд, недоведення до їх відома, те, що повинні діти знати. Такий трагічний випадок у нас був, скажу, ще давно, в 2006 році, от, в Радивилові, де загинули діти, яких залишили самих вдома. От, виїжджаючи на ту пожежу, я її розслідував, значить, дослідивши це все, було встановлено, що, значить, мати залишила двох дітей вдома, зачинила їх, сама по справам пішла. От. І коли ми вже потім вже мати вийшла з того шокового стану, опитала, що все-таки сталося, от вона вспомнила, що сірники ховала від дітей. Але діти бачили, де вона їх ховала. Вона їх ховала в халаті кухонному, халат висів. От. І діти, знайшовши ці сірники, бавилися на ліжку їми. Побавилися, ліжко загорілося. Хата вся, не хата, одна кімната вигоріла, діти зачинилися в іншій кімнаті. Вони від вогню заховалися. Але від диму вони не заховалися. Продуктами горіння діти отруїлися, лежачи в сусідній кімнаті. А є от фільми, мультфільми, які би дітям дохідливо пояснювали про те, як поводитися? Є ціла програма навчання дітей вимогам правил пожежної безпеки на рівні міністерства нашої керівництва служби, на рівні Міністерства освіти України організовані певні методичні заняття, проводяться роботи на уроках безпеки життєдіяльності, організовані різні конкурси, значить, з метою, з цією суто цією метою максимально навчити дітей безпечної поведінки, не тільки під час пожежі, а будь-які інші надзвичайні ситуації. Було багато прикрих випадків у нас навіть в області, коли дитина просто загубилася. Значить, чи пішла на кригу. Це також це є безпека. Це в першу чергу безпека. І, як кажуть, хто, значить, має знання, той озброєний. Відповідно, ця робота проводиться як можна на найвищому рівні і контролюється безпосередньо нашою службою на рівні області. Можна проаналізувати загалом стан з пожежами і їхніми наслідками, тими, які відбулися вже у нинішньому році? Так, так. Хотілося б зазначити, довести до відома глядачів, щоб орієнтувалися, що з початку року на території Рівненщини області виникло 975 пожеж. Да, цей відсоток трохи що є дещо нижчим, ніж в минулому році, а ця цифра була становила 1041 пожежу, мінус 10%, тим не менше.
тим не менше, 90% пожеж припадає на саме на житловий сектор. Саме на житловий сектор. Відповідно, сьогоднішнім передачі, сьогоднішнім зверненням ми хотіли б звернутися не тільки там до керівників установ організацій, сільських, селищних голів, а й до пересічних громадян нашої області, щоб дбали, щоб думали, значить, і виконували елементарні вимоги правил пожежної безпеки. Нагадаю, 23.00.16, телефон у нашій студії, а тим часом, ви сказали, 90% на житло. Це зрозуміло. А решта 10? Решта 10% виникають на різних об'єктах, установах, організаціях. Це може бути підприємство, основа, підприємство, а також відкрита територія. Відкрита територія, значить... Ну і вертаючись до аналізу по пожеж, ми регулярно проводимо аналіз пожеж. От, і хочу сказати, от щороку, як ми аналізуємо, то статистика приблизно одинакова щороку по причинам іде. Десь від, так, від 45% до 50%, так приблизно це пожежі, які стаються по причині необережного поводження з вогнем. Десь 35% в середньому – це пожежі, які виникають внаслідок порушення експлуатації або несправності електромережі. 15-20% щороку це пожежі, які виникають внаслідок порушення правил експлуатації та влаштування печей. 2-3% це дитячі пустощі з вогнем. Ну, а на все остальне припадає там різні бувають і грозові розряди, от, і різні такі поодинокі випадки пожеж. От, якщо ці всі пожежі зібрати, от, проаналізувати, всі вони стоять все-таки з людського фактора. Десь дія або бездіяльність людини була. Або воно щось зробило, що сталося пожежа, або бачить людина, що це може спричинити, і нічого для цього не робить. Тобто ми самі винні, бо ми самі винні, так. Да. У нас є телефонний дзвіночок, нам підказують. Отож, доброго вечора. Доброго вечора, ви можете добрий говорити. Вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Шановне панство, Валентина, місто Рівно, Млинівська, 33, палять листя, машин 5. Дим страшенний, двоє суток в квартирі не можна бути. Поясніть мені, будь ласка, куди можна звернутися. Звернулася в містоконком, дали на міліцію. Звернулася в міліцію, дала на пожежну. Позвонила пожежну, як диміло двоє суток, так і воно і диміло. До речі, ми тільки після, дякуємо за дзвіночок, тільки після Чорнобиля дізналися, що насправді листя палити там, де особливо люди дихають, це шкідливо, навіть якщо воно не є радіаційно забрудненим. А що скажуть пожежники? Ну, дійсно, воно так і є. Значить, є вимоги і до різних питань, в тому числі до проведення, наприклад, там спалювання відповідних, там, може бути суха трава, там, чи, ну, будь-що, людина може спалювати, повинні в першу чергу витриматись певні розриви від того і, ну, і подальше вже якби, контролювати безпосередньо сам процес. Від того, що є задимлення, димить, і воно, я прекрасно розумію, заважає нашим мешканцям десь, ну, дійсно, згідно чинного законодавства, це питання покладено на екологічну інспекцію. Яка має право вжити відповідних заходів адміністративного впливу до порушників, якщо такі порушення мають місце. Але як я зрозумів, в даному випадку це, мабуть, зараз мається на увазі. Так, зараз. Жив, да? То це, напевно, не уточнили, що це, де це, напевно, те листя, яке зібрали двірники. От, і більше всього це все-таки питання ЖЕКа, які вони повинні зібрати, вивезти в машину, да? І машину вивозити на відповідне сміттєзвалище. Тобто порядок такий, бо якщо вже таке от відбувається, це вже зі сторони житлово-комунальних підприємств недопрацювання йде. Так, ну я думаю, що тут ще санепідемстанція, окрім міліції, обов'язково треба звернутися і має бути миттєве реагування. Дякую за дзвіночок. Є іще один наступний. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Ага. Зірвався наш дзвіночок, але нічого, ми будемо чекати, що ви дотелефонуєтеся до нас іще раз. А я запитаю ще про таке, від чого залежить оперативність пожежних служб? Адже, ну, часто люди кажуть, ось, приїхали, а вже немає чого рятувати. Але є ще якісь чинники? Звичайно, звичайно. Оперативність нашої служби залежить, від, в першу чергу, від часу повідомлення. Від часу повідомлення про даний випадок. Враховуючи навіть попередню ситуацію, яку я вже доповідав, по пожежам, які сталися в сусідній районі селі Яринівка, значить, вже час суток був темний,
Значить, сусіди, ну, люди, які такі десь, ну, самі з сусідами там не зовсім десь спілкувалися, тобто сусіди побачили пожежу, коли вже вогонь перекинувся на дах. Як показує практика, якщо вогонь перекинувся на дах і люди звідти не вийшли самостійно, значить, стаються такі проєкті виклади. Відповідно, далі поступив сигнал. Наш підрозділ, село, яке Вільвонь, наприклад, знаходиться від районного центру, де розташовано пожежно-рятувальний підрозділ, більше 20 кілометрів. Це час слідування і, відповідно, вже по факту, значить, пожежа була ліквідована, але на місці були виявлені тіла загиблих людей. Ну, крім того, тут ще залежить, дійсно, відстань від пожежної частини до місця пожежі, тобто, чим довше, тим довше їхати. Стан доріг туди залежить. От. А також оперативність залежить від того, чи ці дороги не перекриті. У нас, якщо взяти по місту Рівне, багато мешканців, і шлагбауми поставлять, щоб машини не заїжджали, і залізобетонні блоки собі поставлять. От. І коли наші підрозділи приїжджають, то тратять час для того, щоб звільнити проїзд. Це теж суттєве питання, перекриття вулиць, незаконне перекриття вулиць. Що... Тобто, коли ви думаєте, що це якраз ви заради свого спокою і безпеки робите, то насправді це не завжди так. Це не завжди так, так. Да. У відповідності ще до ряду нормативних документів, тому що, як я якщо зазначив, 25 кілометрів до місця пожежі, це трошки є часу. Зініційовано питання про створення підрозділів місцевої пожежної охорони по кожному району. Тобто це підрозділи, які би могли б першочергово прибувати до місця пожежі, подавати перші стволи допомоги до прибуття основних підрозділів. Я думаю, якщо ця програма буде реалізована, вона є, вона діє. І не можна сказати, наша область не на останньому місці. У нас в області створено 50 підрозділів таких. Але ну, тим не менше, хочеться, щоб і люди хочуть, в першу чергу, люди хочуть, саме населення, от ми спілкуємося постійно, навіть по фактам пожеж виїжджає, люди просять, де звертаються до органів місцевого самоврядування про те, що Це треба, тому що це дійсно це безпека, це життя людей, це найвища цінність. Ну і добровільні протипожежні такі от, як колись народні дружини, да. Так? Є вони в області? Так, щось таке? Так, є вони в області, вони в основному створюються на установах, підприємствах, організаціях, там в залежності від кількості працюючих людей. На сьогоднішній день на рівні держави це питання винесено про те, що дані дружини мають бути створені в кожній сільській раді. Це підібрати колектив відповідальних людей. Це люди, які в першу чергу можуть прибути там до місця можливого пожежі і прийняти міри щодо її гасіння, евакуації людей, виклику тої самої пожежної охорони. Значить, тому що ми, проводячи навчання населення, десь, ви розумієте, елементарно звертаємо увагу на те, що людям десь в селах довести, що номер виклику 101. Є, бувають факти, що ще там бабушка чи дідушка дзвонить на 01, каже, я не можу дозвонитися, дзвоню на 01, не можу дозвонитися. А це є інформація, це вже є інформація людини, яка повинна її знати, елементарно. От така ситуація. Є ще у нас дзвіночок. Будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я побачила, знала, що ваша передача сьогодні йде, і хотіла б дуже подякувати, звернутися до працівникам, до працівників МНС, чи як правильно називаєтесь. Хотіла звернутися, подякувати від жильців Степана Бандера. Ви знаєте, навіть і не думали, що прийдеться колись звернутися. У нас сусідка проживає одинока. І ну, ми змушені були позвонитися, коли почули, що бабця не виходить вже 2 дні. І, ну, що, і ключів немає ні в кого, до родичів не знаємо ні телефону, нічого. І ви знаєте, приїхали, послухались, відкрили двері. Богу дякувати, що була сусідка жива, викликали швидку. Ви знаєте, ніхто не відмовив. Ну, ми дуже дякуємо в прямому ефірі, я хвилююся. Ну, дуже дякуємо за вашу нелегку працю. І дай Боже вам завжди удачі на кожен день вам. Дякую вам за гарні слова, за теплі слова. Бачите, до речі, доводиться часом пожежникам і не лише пожежами займатися. Так, часто буває, що батьки, навіть залишивши дитину вдома, а двері захлопнулися, ключі забули. От і теж дзвонять, що дитина сама може, не дай Бог, щось статися, та дитя може і до розетки долізти саме, і сірники знайти. І газ включити. А часто буває, що батьки дзвонять, що там дитина сама вдома, а я їсти поставила.
да, гріти. Приходиться нам їхати і рятувати дійсно, щоб не сталося біди, то дитину і те помешкання. І все-таки основні правила протипожежної безпеки. Оскільки ми з такої сумної ситуації, власне, так, зібралися, тому, я думаю, варто нагадати. Ну, основне, да, що ми можемо, так і ми сказали з вами, статистика, яка по пожеження, да. От, основне, ми як бачимо, да, що найбільше пожеж виникає через необережне поводження з вогнем. Тобто людям до своєї свідомості необхідно зрозуміти, що все-таки основне, якщо це житловий сектор приватний, там, коли у нас період іде от зараз осіння, збирають листя весняне, коли теж копають і спалюють суху траву, значить не розводити багаття близько до будівель, ну, на відстані хоча б метрів 10 не можна розводити багаття, спалювати сміття, не розпалювати багаття в вітряну пору. От, значить, у нас і в минулому році було, що один дідусь в Диманівському районі спалював пожнивні залишки стерню. От, пішло воно по стерні, і рядом хлібне поле було. Побачив, що це почав гасити, отримав опіки, які були вже несумісні з життям. Тобто елементарна от, така недбалість. Хочеться зробити краще, виходить, як завжди. Да? От. Наступне – це дійсно паління в будинках. Мало того, що воно шкодить здоров'ю, що всюди попереджає, так воно призводить до пожежі і загиблює моментально, коли падає цигарка, горить диван, горить матрац. От. Це такі основні правила щодо недопущення пожеж по необережності з вогнем. Наступне, хотілося б нагадати мешканцям, що з початком опалювального сезону, особливо в сільській місцевості, значить, зараз починаються вже топитися пічки, грубки. От, і звернути на це увагу, що біля кожної пічі повинно бути прибитий перед топкового отвору металевий лист розміру 70 на 50 см, щоб не випала жарина. І димарі перевірені. Так, димарі почищені від сажі перед опальним сезоном. Подивитися, чи димові канали, чи димарі, чи на горищі. Я також був в кімнаті, де є пічка, чи немає тріщин. Тріщини замазати, забілити. Через них теж продукти горіння проходять. От, значить, постійно закривати топкову отру, щоб з нього не випадала жаринка. Ми, відпрацьовуючи населені пункти, ми регулярно їздимо відпрацьовувати населені пункти, залучаємо місцеві органи влади, соціальних працівників. От, заходячи в житлові помешкання, бачимо, що навіть, от я особисто бачу, є помешкання, прибити цей лист топковий біля топкового отвора, а на ньому все рівно килимом закрито. Він на килимі прогарений. Ну, питається, для чого ти тоді той килим, якщо той лист, якщо ти килим його закриваєш. Тобто це от людська така халатність, недбалість. От. Ну і наступне, що зараз люди починають масово включати обігрівателі, особливо в містах, коли опалення там відключають, включають, ще, можливо, комусь і не включили, обігріваються. От. Залишення їх без нагляду. Включення декілька споживачів в одну розетку, в одну електромережу. У нас в минулому році і в гуртожитках були випадки пожеж навчальних закладів, де студенти залишали без нагляду включення електроприлади. Включив, щоб нагрілася кімната, сам пішов, в результаті вертається, дивиться, вже гасять його кімнату. І приходиться евакуйовувати з того гуртожитка кучу студентів. Тобто така елементарна людська недбалість, вона призводить до того, що наражає на небезпеку не тільки себе, а й всіх сусідів. От, крім того, хочу звернутися до громадян, що щодо електромережі, ще основний такий напрямок, дійсно, де на другому місці ці пожежі внаслідок експлуатації електромереж, що на сьогоднішній день будинки будують, в принципі, більш-менш, ну, скажімо так, нормально, електропроводка, мідна іде. А ті будинки, які побудовані більшість в радянську добу, вони всі побудовані з алюмінієвим проводом електромережа. Це провод, який 2-3 рази навіть перегнуть, відчувається, що він нагрівається. Те саме з ним проходить, коли декілька струмоприймачів, споживачів ми включаємо. Ну, а в радянську добу що у нас було? Ну, холодильник, телевізор, да, праска, все. На сьогоднішній день подивитися в супермаркеті, скільки у нас є споживачів електричності, і всі вони є в житлових будинках. І от це все одноразово включити одночасно в електромережу. Та проводка, вона не витримає, вона почне нагріватися, ізоляція горіти, і внаслідок цього у нас стають і пожежі, коротке замикання. Для цього є запобіжники, знову ж до чого я вертаюся. Ми, приїжджаючи на пожежу, в першу чергу розбираємо, дивимося, шукаємо лічильника чи. І дивимося, що в багатьох лічильників, замість запобіжників, так в народі, як говориться, жучки, проволочки вкрутили, і вони не виконують свою функцію, не відключають будівлю від електромережі. Тобто це теж людська адекватна недбалість, що я лучше зекономлю на тому запобіжничку, а проволочку включу. От, от хотілося б звернутися громадянам, щоб вони проглянули свої печі в селі, щоб не включали відразу одночасно декілька електричних приладів в електромережу і не залишали їх без нагляду. Ну і я хотіла б запитати ще коротко, а от техніка,
така як комп'ютерна. От лишають, програмують там, і, наприклад, на півдня пішов на роботу, а комп'ютер щось виконує, так? Чи варто це робити з огляду на протипожежну безпеку? Є зафіксовані у нас дійсно факти пожеж від такого обладнання, тому в першу чергу, в основному воно виникає в подовжувачах, які люди купляють просто десь на ринках, значить, в магазинах. Кожні такі прилади, кожні матеріали, вони мають бути сертифіковані. Якщо такого сертифіката немає, тому громадянин бере на себе відповідальність. Ну, це сумнівні матеріали, вони можуть бути зроблені неякісно, відповідно, не витримувати тої напруги, яку потребує, наприклад, той самий комп'ютер. І це, знову ж таки, звертаючись до слів Романа Романовича, без нагляду може призводить, нагрівається, перегрівається, плавиться, задимлюється і призводить до виникнення пожеж. Матеріальних, це ж втрата матеріальних цінностей і тому подібне. Так само і, наприклад, пральна машина. Абсолютно правильно. Так. Отже, нас лишилось зовсім небагато часу, і я пропоную звернутися до наших телеглядачів. Шановні глядачі, дякуємо, що були з нами в ефірі. Я хотів би ще раз наголосити про те, що пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Пам'ятайте про це і бережіть своїх дітей. Да, ну і ще раз, звертаючись до батьків, теж хочемо сказати, що з настанням зараз зими настають дуже чудові новорічні свята, от, канікули будуть, діти будуть самі, так ви їм об'ясняєте елементарні правила, що треба робити, що не треба. І особливо хочемо звертати увагу, щоб ви дивилися, чи є у них оці такі от петарди, називаються. От. Це дуже-дуже велика біда і небезпека, у нас оці петарди. У нас щороку, внаслідок цього травмуються діти. Отож, зі сподіванням на те, що краяни зважатимуть і на прохання, і зауваження пожежників, і не лише їх, усіх служб, котрі відповідають за безпеку наших осель в опалювальний сезон, звичайно, рівнянам бути уважними. Як то кажуть, береженого Бог береже. У нашій студії з глядачами спілкувалися заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Олег Панюк та начальник управління профілактичної роботи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Роман Пелех. Дякую за розмову вам і нашим дозвонювачам. На все добре.